графіка, живопис, дизайн, відеофільми, творчі здобутки різних напрямів представлені на персональній ювілейній виставці Івана Баранова, присвяченій 60-літтю митця та 35-річчю викладацької роботи у Мукачівській дитячій художній школі імені Міхая Мункачі. Тож і не дивно, що саме у стінах цього закладу проходить експозиція, а найперші відвідувачі – його вихованці. Тут показується, ну, можна сказати, і як і війна, і добро, і дуже гарна картина. Показано, як можна правильно намалювати. Правильніше. І показано, які помилки не можна зробити, щоб було гарніше. Наприклад, як краще малювати, як можна, як краще, які помилки не можна допускати, що краще, які тони, краски вибирати. Усі експонати знакові для митця і пов'язані з певними етапами життя та творчості. Починаючи з Запоріжжя, де народився Іван Баранов, Харкова, де навчався, та Мукачева, де оселився з родиною. Як ось, до прикладу, ця книжка з ілюстраціями автора. Рижая галка. Чем она интересна? Тем, что это первая книжка, которую в Закарпатье напечатали с помощью цветоделения. Интересно тем, что пришлось самому идти делать это цветоделение в типографии, которая находилась на улице Русской в Ужгороде. Но это не самое еще интересное. Просто как только я сдал эту книжку, и она вышла в печать, и у меня родилась дочка. Поэтому для меня это такое вот личностное, хорошее, интересное воспоминание. А здесь таких работ много, которые и личностные. Да, вот. Почему? Потому что из каждого периода по чуть-чуть. А вот так показать, вот я такой, да нет. Це те, що от хочу поділитися з друзями, з людьми, які живуть. Пан Іван каже, що не працює над картинами чи скульптурами, а творить їх, вирішує творчі завдання та з душею займається усіма видами прикладного мистецтва. Показати істину образним язиком. Точка. Все вдохновляє. Прежде всього, Бог в творіннях Його. Отак дуже просто скажу, тому що, да, дійсно, от такое придумать, как Вселенная, как Земля, может только Бог. Вот это и вдохновляет. Ну еще и женщины красивые. Все меня вдохновляет. Человек по своей сути, по своему, ну вот такому явлению, жизнь. За 35 років роботи викладачем у художній школі Іван Баранов виховав не одне покоління митців і продовжуватиме розвивати творчі здібності молоді. Це великий пласт. За цей період досягнув великих успіхів як педагог-художник, як творча людина. І на цій виставці представлена широка, яскрава палітра його творчості, починаючи від друкованої продукції, ілюстрацій, знятих ним фільмів документальних про Закарпаття і, звісно, представлені картини, які висвітлюють як саме Закарпаття, так і його творчі погляди в мистецтві. Стартувала виставка 7 квітня і триватиме 10 днів, тож справжні поціновувачі мистецтва та просто любителі прекрасного ще встигнуть насолодитися творчістю Івана Баранова.